Протягом останніх років у нашій державі все більше уваги приділяється проблемам соціальної адаптації та інтеграції у суспільство дітей із особливими освітніми потребами. А впровадження інклюзивного навчання визнано пріоритетним напрямком розвитку освіти. В Умані також створено інклюзивно-ресурсний центр, де мають можливість пройти реабілітацію чи корекцію розвитку діти з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Діяльність центру координує відділ освіти Уманської міської ради. Вже два місяці працює комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр». За цей період вже 32 дітей отримали корекційні та реабілітаційні послуги. З кожним днем бажаючих є все більше і більше. Корекційні та реабілітаційні послуги тут отримують дітки віком від 2 до 18 років. Вже проведені майже всі ремонтні роботи і нарешті 2 листопада о 10 годині відбудеться урочисте відкриття інклюзивно-ресурсного центру. Запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з роботою центру, а також після відкриття відбудеться оглядова екскурсія, де ви можете побачити, які є наочні матеріали, посібники, і ознайомитись з роботою наших фахівців. Осин вишиває клен червоним, жовтим, срібним, золотим. А листечка проси, вижена зелен, ми ще побудем і не улетим. Нагадаємо, що розташований новостворений інклюзивно-ресурсний центр за адресою вулиця Костельна, 12.